час. Чи митний союз нині тема обговорення номер один для українських політиків? Напередодні на 10-й щорічній зустрічі Ялтинської європейської стратегії президент Віктор Янукович запевнив, угода про асоціацію з ЄС буде підписана у листопаді. Російські експерти переконані, ухвалення цього договору – прямий шлях України до дефолту. Тож все-таки Європа чи Росія дасть нам імпульс до економічного зростання, з'ясовували у студії «Свободи слова». Юлії Тимошенко. Шлюб із любові чи з-під палиці? Саме так розглядали питання співпраці з ЄС чи митним союзом у студії «Свободи слова». Арсеній Яценюк розповів історію Польщі, яка в 91-му починала з таким же рівнем економіки, як і Україна. Нині ситуація відрізняється в рази. Політик хвалив європейську медицину, освіту та судову систему і наголосив, що мінімальна зарплата в найбіднішій країні ЄС – Греції – 1000 доларів, а в Росії – 160. І порадив Дмитру Медведєву вщипнути себе за одне місце, коли він пророкує Україні грецький дефолт. Я просив би, щоб наші російські партнери змінили тональність. А то складається таке враження, знаєте, от, що нас намагаються в шлюб загнати і заставити до кохання тільки через велику палку чи через дубину. Вступ до ЄС – єдиний вибір, який вперше об'єднав нинішню владу та опозицію. І цього не приховує Інна Богословська, котра запевняє, що це безумовний шлях до покращення. Від банальної якості дорог, туалетів, комунальних мереж і освітлення, і закінчуючи великими зрушеннями в економіці, оскільки в газовій угоді нас колись ізнасилували, то треба хоча б було попросити прощення за це і змінити умови газової угоди. Кісткою в горлі питання Тимошенко, в якому ЄС безкомпромісний. Зі слів політолога Олексія Гараня, йдеться не про політичні ігри опозиції. Для Євросоюзу це принципова вимога. Це не питання Тимошенка, це питання довіри. Тому що Янукович 2 роки тому пообіцяв європейським політикам вирішити питання, 1 рік тому пообіцяв і зараз пообіцяв. Тепер, тому ось в чому проблема. Як можна будувати стосунки з політиком, якщо він не дотримується свого слова? А Петро Порошенко переконував, що замало вступити в Євросоюз. Треба ще самим стати європейцями. Це природна боротьба за незалежність. Ні в якому разі не йдеться про те, що є боротьба з Російською Федерацією, з Казахстаном або з Білорусією, бо це безглуздя. Україна зараз, українські виробники і Рошен, який опинився на передньому краї, веде боротьбу за незалежність і суверенітет України. Гості ж у студії «Свободи слова» впевнені, що імпульс до економічного зростання дасть асоціація з Євросоюзом. За це проголосували 68% глядачів. 32% покладають надії на митний союз. Юлія Мендель, «Факти ICTV».